You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby. Добрий день, everybody. Є питання. 100 людей відповідали на поставлені нами запитання. Тепер дві команди намагаються вгадати найпопулярніші відповіді тих, кого ми опитували. Кількість балів – це кількість людей, які відповіли однаково. Якщо команда помиляється двічі, суперник має єдиний шанс вгадати та забрати усі бали, що накопичились за раунд. Якщо й суперник помиляється, бали залишаються у першої команди. Зустрічайте, ведуча Леся Нікітюк. Найдобріші вітання глядачам нового каналу. Знаєте, що найперше має зробити людина в сучасних реаліях? Правильно. Подякувати всім тим, завдяки кому ми можемо радіти, жити і працювати. Тому величезна подяка всім тим, хто захищає нашу Україну, і всім тим, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні! Слава! Я вітаю команди. Зараз я розкажу, хто сьогодні в нас в гостях. Але перед тим, ви знаєте, взяла в руки телефон, зайшла в Дірест, побачила там хвилю розпусти і плюгавства. Тут підходить до мене Каднай і каже: «Леся, є питання. Нащо ти взяла мій телефон?» Опа! Це шоу «Є питання». Сьогодні в мене в гостях дві чарівні команди. Команда співаків і команда співачок. Шановні друзі, дорога родина, наша програма складається з 5 раундів і фіналу. Кожен раунд розпочинається з розіграшу ходу. До мене спочатку виходять капітани команд, далі наступні гравці, і так, поки аж до операторів не дійде. Я запрошую на цю сцену двох капітанів: Позитив, Олексій і Мішель. Ей! Зі мною. Ну і з тобою. Ну, розкажи мені, Олексійчику, як в тебе зараз справи, чим зараз займаєшся? Нічого, як завжди, знаєш, як завжди нічого. Музику. Як завжди нічого. Як завжди нічого, але рейтинги ті пісні такі б'ють. Так, да, б'ють, да, це правда. І з Мішелькою у нас дуже кльовий трек теж вийшов. Да. А з Мішелькою що за трек? Не знаєш? А я не знаю. Не знаю. Не знаю. Вже пасановочка пішла. А я не знаю. В мене все дуже круто. Все круто. Так. Будуть нові пісні? Будуть. Звичайно. Добре, хай будуть. Хай будуть у всіх нові пісні. Хай буде пісні. У всіх творчість. Хай здохне вся русня. Дуже цього хочеться. Шановні капітани, зараз я зачитаю вам запитання. Добре. Хто з вас відгадає найпопулярнішу відповідь за допомогою цієї кнопки? Чим швидше ви натиснете, ви отримаєте право відповідати першими. І, відповідно, ваша команда буде грати першою в першому раунді. У нас є вже 8 найпопулярніших відповідей. Вони з'являються на екрані. Ми їх не бачимо, вони закриті. А вам прийдеться їх відкрити і таким чином заробити бали для своєї команди. Готові? Yes. Так. Увага! Назвіть те, що, на думку опитаних нами людей, може зіпсувати секс. Тисне. Тисне. Та тисне. А я не відповідаю, що не зможу. Повітряна тривога. Повітряна тривога. Хорош. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Так, на поверхні було. Немає? Немає такої відповіді. Хід переходить до Мішель. Нам це мені зайві думки. Зайві думки? Так. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Немає. Гід переходить до Олексія Позитива. Олексію, що може зіпсувати секс? Домашня тварина. Домашня тварина, окей. Домашня тварина, я приймаю цю відповідь. Є! What? Так ладно. 10 балів. Рухуйте, будь ласка. Вибач, дівчинки. Слава Україні! Олексію, ваша Дякую. Команда починає, Дякую. І я Красавчик, підходжу до вас ближче. І... Олексію, була дуже кльова. Олексійчику, розкажи, з ким ти сьогодні прийшов? Слухайте, ну, у мене мої кенти. Дуже кльові артисти, по-перше. А я його кращий друг. Кльові музиканти. Русик мені знімав з Мішелькою кліп 100 тисяч хвилин. Потім я знімався у нього в диких. Це, правильно, сітком, я так розумію. Ні, це... Комедійне шоу. Шоу. Руслан Ханумак! Yeah! Yeah! Руслан Ханумак! Головний фанат. Фанат групи «Час та скло» — це Ентоні Уелбой. Аплодисменти йому. І руку
маслом. Дуже. Любу пісню «Время і стекло» називайте, от начала до кінця співаю. Ого. Опа. Давай. Але спочатку, що це за красень шапсі? Це мій, по-перше, це мій секс-символ. Я думаю, що і секс-символ усіх нас. Дівчата, не заздріть, будь ласка. Бо тут поруч можете так дотикнутися трошки. Дуже кльовий музикант. Дуже кльовий музикант. Дуже талановитий музикант. Це Дмитро Каднай. Дуже. Добрий вечір. Дуже люблю ваші пісні, Дмитро. Я теж радий бачити. І ваші. І ваші. І хай буде ваші. Ваші оплески цій прекрасній команді. Ми продовжуємо відповідати на запитання, так як ви вже відповіли. Дмитро, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що може зіпсувати, на думку опитаних нами людей, секс? Очікування, невиправдані очікування. Невиправдані очікування. Я приймаю цю відповідь. Просто простих людей питали. Ну, на що ти таке придумаєш? Серйозно? Ну, прості люди. А, я думав, ми просто з тобою общаємось. Я так би сказав алкоголь, наприклад. Дімулечка, ти зробив першу помилку, ще одна помилка, я переходжу до дівчат. Антоніо. Антош, я от думаю, що мені може спортити секс? Що? Ну, чисто гіпотетично. Гусі! Сутність партнера! Гусі! Займаюсь я сексом, значить. Дзвінок в двері. Дзвінок. Я приймаю це відповідь. Є! Хорош! Не може бути! А що, це перемога, да, чи що? Перемога, свята! Перемога! Дякую, Антоніо. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, як гадаєте, от те запитання, яке ставила вашому другу, як би ви відповіли? Ваш варіант. Мені здається, це дітлахи. Дітлахи? Так. Да. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Є! Yeah, baby! Це очевидно. А то що, якщо, ну, ваш кращий друг непогано справляється, тому я вертаюся до вас, Олексій, так, і чекаю від вас відповідь на запитання, що, на думку опитаних нами людей, може зіпсувати секс? Льош, подумай. Просто подумай. Погана музика. Погана музика. Займаєшся сексом, а тут включається оця популярна пісня «Україна вернула кордон!» Гей! Красна площа тепер полігон. Увага на екран. Погана музика. Там немає. Нема такого. Просто про музику навіть. Ця пісня не може зіпсувати секс. Вона його може тільки продовжити. Дівчата, ваша мрія збулася, я прийшла до вашої команди. Нарешті! Давай, представляй свою команду, капітан. Зі мною сьогодні мої неймовірні колежанки, ну просто найгарніші дівчата, енергічні, сексуальні, ну просто видатні співачки. Мама Ріка, Ліна Лі і, звичайно, Задогнові! Ми, дівчата, гарні просто! Ось такі в мене дівчатка. Українки найкращі. Найкраще. І я хочу запитати у вас, шановна Мішель Андраде. Так. Розкажіть, будь ласка, що, на думку опитаних нами людей, може зіпсувати їм секс? Мені здається, що батьки. Батьки? Так. О, заходять батьки. А зараз такі батьки, знаєте, блогери, вони зразу з телефонами заходять. А зараз багато людей живуть. Батьки, я приймаю цю відповідь. Так. Увага на екран. Є! Молодці! Молодці! І це правильна відповідь. А так як хлопці допустили дві помилки, а ви сказали правильну відповідь, ви автоматично виграєте перший раунд. Тішиться! Отаких в нас 350 раундів в цій програмі. Мені подобається ці правила. І фінал. Супер. Давайте відкриємо і подивимось, які були ще відповіді. Да. Відповідь номер 2. Дурні питання партнера. Третій варіант. Я думав, алкоголь. Поганий настрій. Просто поганий настрій. Так, поганий настрій. Ми таке думали. Варіант номер 7. Хороший настрій. І варіант номер 8. І останнє. Ліжко ще скрипить. Да. Коли це заважало? Команда співаків після першого раунду заробили аж 0 балів. Лідирує команда співачок. На їхньому рахунку 50 балів. Другий раунд. Клас. Слава Україні!